Вітаю вас із місця, де сходить українське сонце, з Донецької області, де терикони, степи і люди, наші українські люди. І ось саме цих українських наших людей сьогодні я ще раз буду спробувати вмовляти виїхати з небезпечних районів для того, щоб зберегти власне життя і потім обов'язково сюди повернутися. Мене звати Андрій Бідняков і це ВПО. Росія, вам тут повідомлення. Та-дам! На Донеччині знову загострюється ситуація. Щоденні обстріли перетворюють життя місцевих мешканців на постійну боротьбу за виживання. Особливо напруженою є ситуація у містах Костянтинівка, Слов'янськ та Покровськ, де нещодавні атаки спричинили жертви серед цивільних, включаючи загиблих дітей. Значна частина регіону залишається без базових послуг, таких як вода, газ та електрика, через масові руйнування інфраструктури. Головна ціль ворога – захопити Донеччину. Точніше, знищити її і стерти з лиця землі. Але попри все, наші захисники міцною стіною мужньо тримають позиції та стоять на захисті кожного українського життя. Вадим Сергійович, не бачились з вами вже достатньо довго. Як зараз ситуація у вас? Що відбувається? Останнім часом, останні 4 місяці, обстановка в області найскладніша. Вона була складна з початку повномасштабної війни, але за останні 4 місяці ворог збільшив кількість обстрілів більше 3,5 тисяч разів кожного дня. Обстріли ведуться із всіх наявних видів озброєння, що у окупанта є. Це балістичні ракети, це керовані авіабомби, каби, фаби різних моделей. В тих містах, які наближені до лінії фронту, повністю всі контролюються і FPV-дронами. Кожного дня тільки на одну Константинівку ворог скидає більше 10 авіабомб. Це величезна кількість, і такі авіабомби летять майже по всім містам, які наближені до лінії фронту. Всі під'їзні шляхи дуже ускладнилася обстановка з напрямку евакуації. За останні 2 тижні більше 20 тисяч людей виїхало з міста. Це місто Константинівка величезне, більше 5 тисяч виїхало, там місто Покровськ, в якому знаходилось більше 6 тисяч. Зараз там знаходиться 2,5-2,800 людей. Люди виїжджають кожного дня. Завести гуманітарну допомогу в такі міста, які наближені до лінії фронту, наприклад, місто Торез, місто Часов Яр, взагалі нереально зараз. Обстановка там іде саме активна фаза бойових дій. Тільки завдяки підтримці наших захисників, наших військових, нам вдається підтримати тих людей, які залишаються в цих містах. З кожним днем евакуаційні маршрути на Донеччині стають дедалі небезпечнішими та складнішими для проходження. Російські дрони щодня тероризують небо над Донеччиною. Безпілотники ворога не розрізняють військових чи цивільних, знищуючи все, що потрапляє в їхнє поле зору. Тому ситуація змінюється так швидко, що те, що ще вчора здавалося реальним, сьогодні перетворюється на смертельно небезпечну пастку для волонтерів. Коротше, мали їхати ми сьогодні в Покровськ і планували їхати в Покровськ евакуацію. Закрили, не пускають. Серйозна така там ситуація. Дорога контролюється дронами, що FPV, що на оптоволокні, Ага. всі. Тобто дорога контролюється росіянами. Ось про це і зайвий раз скажу, то що треба робити евакуацію людям, коли це ще можливо. Тобто ще на вчора. Всі думають, та поки нормально, поки посиджу, ще терпимо. І ось зараз росіяни контролюють дорогу і вже ніяк не заїхати. Ну, звичайно, можна на величезний свій страх і ризик спробувати заїхати. Але уявіть, якщо у вас там, не дай Боже, маломобільна людина або ціла родина, то треба їхати 2 машинами. Тут однією машиною складно заїхати, а коли ти їдеш 2, ви ще більша ціль для ворога. Тому, будь ласка, евакуюйтесь раніше, коли ще можна. За вами приїхати. Добрий день. Добрий. Що, виїжджаєте? Правильно. Андрій. Олексій, Дуже приємно, Олексій. Тамара. Тамара, а по батькові? Васильівна. Тамара Васильівна, їдете? Їдемо. Олексій по батькові? Олександрович. У вас дуже класне по батькові. Я теж Олександрович. Ви теж виїжджаєте, так? Хтось буде дивитися за хатою, так? Правильно.
Це наша. Не, это приблудня. То побросали люди. Побросали, блін. Погано, що Вам побросали. є куди їхати, так? Ну, пока есть. Куди ви їдете? Барвенково. Пока в Барвенково едем. Харківська область. О, це посікло у вас, так? Можна подивитись? Не проти? Можна відкрити калітку, гляньте. Ну, витікає. Уф. Серйозні такі уламки летіли. Подивіться, якщо такі серйозні ворота стоять, да, таке залізо, сталь. Ну, просто уявіть, які це уламки летіли. Можна зайти? Пожалуйста. Вот, прилет один был. Вот он, яма. Сюда прям попала. Ага. І ви вже вирішили, що все, напевно, треба. Это ж сейчас вроде как не сильно стреляют. Ага. Ну, а начнут же, Та может, от бахають, як це не сильно? может быть такое, как и в Троицком. Там може. Там вообще выбили, людей почти нету. Бах, бах. Жили собі люди все життя, порались в городі. Тут в один момент їм треба виїжджати. Таких людей дуже багато. І треба знати про те, що таких людей багато. І треба підтримувати таких людей. Без різних стереотипів. Тут такі самі люди, як і у Львові, у Луцьку, в Одесі. Ми всі громадяни однієї країни. І якщо біда прийшла в якусь область, то значить вона прийшла в всю Україну. Всі мають це знати. А так гупає, а багато людей тут ще сусідів чи багато повиїжджали У вже? нас на вулиці ніхто не виїхав. Ніхто не. А чого не хочуть Не виїжджати? знаю. Сидять по домам, там інваліди, там один мужчина живе, тут теж чотирьох живуть. Ага. Не хочуть Не люди. хочуть, так? Нікуди їхати Ну це і теж. Це сказали, з чим. чим? З чим. З чим їхати? День, да, з чим А. їхати. Ну так, це велика проблема, я погоджуюсь. Я і можу зрозуміти людей, але з іншого боку, ну це ж життя. Ну, якщо за квартиру платить 8-10 тисяч, є інші ціни. А це Так, є ще такі, що допомагають. Ми ж знімали багато і шелтерів, і багато цих гуртожитків, де можна жити. ну, не хочуть. Пускають. Не ходять. Ні, я розумію. Ну, я і розумію, не розумію. Але просто коли ось як у вас прилетить, і не дай Боже, ось і все. Ти сидиш тут, за цю хату тримаєшся, а потім бац, і ти вже, ну, і тебе нема. Добре, тоді поїхали. Поехали. Будемо це з Богом, абсолютно правильно. Все буде добре. Ще вони приїдуть. Все повернуться. Кукла, ти за старшу тут. Давай, придивляйся. Не переживайте, собаку не залишають, за нею будуть тут дивитися, годувати, сусіди, все під контролем. Тобто не думайте, що люди поїхали і покинули тварин. Ні. Люди виїжджають і дякую їм. Всіх дітей, які з тих міст, які наближені до лінії фронту, ми вивезли завдяки підтримки нашим підрозділам «Білі Янголи», з якими ми вчора працювали, підрозділам ДСНС «Фенікс». Дуже потужні хлопці і дівчата, які ризикують власним життям, допомагають людям в такий складніший час. Опалювальний сезон в області, дякувати Богу і дякувати підтримки і міжнародним благодійним організаціям, ми пройшли в більш-менш спокійних умовах, я маю в погодних умовах. Тому що тільки похолодало, ворог зразу обстрілює об'єкти критичної інфраструктури, і було декілька днів, що не було взагалі ні світла, ні води, ні газопостачання, ворог майже знищив все. Ну, завдяки підтримки нашим енергетикам, дуже потужні, дуже відважні. Це неймовірні люди. І ДСНС, і енергетики – це люди, які
Іноді ми не помічаємо, звичайно, ми думаємо, що це так має бути, як звичайна ситуація, коли немає світла, хоп, воно нам одразу ж повинно бути. Але ми не думаємо, яких зусиль прикладають енергетики для того, щоб світло повернулося, ДСНСники. Тому, будь ласка, дякуйте, поважайте і завжди пам'ятайте про цих людей. Красиве місто у вас. Є де погуляти. Да. Зелене, так? Ну, побили багато. І розполком, і, не те, що багато. і міліцію от розбили. Ну і так от дома Там теж. вже нічого не залишилось, можна сказати. Так, а вам що пообіцяли? Вам пообіцяли, де вас поселять? Да. А, ну У мене все. там подруга, А, я до неї їду. то ви до подруги їдете. Я Так. думав, вам пообіцяли волонтери десь. Ні. Ні, у вас є до кого їхати. Да. Бо у кого нема, ми от знімали теж вчора шелтер, куди привозять людей. Там жіночка була із Турецька теж. Їх там ось селять, вони перший період, поки їм не знайдуть якесь інше місто, вони там живуть всі разом. Там. Звичайно, не вдома, але краще, ніж десь цей уламками, щоб тебе прибило. Це місто Добропілля, і це нещодавний прильот. Сюди зараз розбираються завали, вже третій день. Звичайний житловий будинок. 11 вечора. Росіяни направили сюди ракету. 11 цивільних людей. Загинуло більше 30 поранених, серед них діти. Але найцинічніше те, що коли приїхали розбирати завали, рятувати людей, працівники ДСНС, росіяни запустили сюди касетними снарядами. Тільки вдумайтесь, приїхали розбирати завали, і вони повторно наносять удар касетами. Це вони розлітаються. Загинув один працівник ДСНС. Це терор чистий. Ну, щоб зрозуміти пошкодження і силу цих уламків, які летіли в різні боки, подивіться просто на цей будинок, який стоїть біля того, куди, власне, влучили. Вся бетонна стіна повністю рішето. Подивіться, глибокі дири від цих уламків. В усіх будинках, які знаходяться поруч, повилітали вікна. Але ось мені сказали, що люди зараз допомагають одне одному, збирають речі для тих людей, які проживали в цьому будинку, знаходять їм квартири для того, щоб вони перебували і жили там деякий час. Це жахіття, це дуже страшно. І ви можете уявити, з яким ворогом воює Україна. І коли десь там в високих кабінетах в інших країнах починають говорити про зменшення допомоги або в чомусь нас звинувачувати, хочеться їх привезти просто сюди і показати, так, щоб вони походили. Деякі блогери, деякі журналісти, політики. Просто, щоб вони походили, подивилися. Звичайний будинок, цивільний, де жили цивільні люди, діти. І наскільки я знаю, згоріла ціла сім'я в цьому будинку з дітьми.
Ви залишали заявку на евакуацію? Я Ви, так? А ви на сайт чи куди? Телефон? на телефон. Телефон. А як дізнались? Через подруг. Да? Казали, це вони кажуть, що Ті, є. що повиїжджали. Ага. Тобто їх теж вивозили білі Да. янголи, так? Да, у Павлоград тільки. А, Павлоград, так. І як не складно було? Скільки заявку, скільки ви коли скинули заявку? Я вчора позвонила. Вчора і так швидко вже сьогодні? Да, вони О, сказали, ми зараз приїдемо, вас заберемо. Я говорю, я ще не Ще, готова. ще не зібралась. Ще. Ще сукню не підготувала, з яких гуляти. Дорога в Покровськ, на жаль, контролюється зараз ворогом, так? Ворогом контролюється повністю всі під'їзні шляхи. Ворог обстрілює впівдронами на оптоволокні, знищує майже повністю всі транспортні засоби, які заїжджають в місто Покровськ. Були випадки, коли ворог обстрілював людей, які пересувались на велосипедах, тобі ж контролює майже все і знищує все, що движеться. Ми поробили декілька пунктів незламності для того, щоб люди отримали там гуманітарну допомогу, і намагаємося їх постійно міняти, щоб не було і скупчення людей. І Бо знов таки ворог б'є по цих місцях. ворог б'є по скупченню людей. Тому чому повернутися до Константинівки, найскладнішому зараз місті, яке ворог обстрілює кожного дня величезною кількістю керованих авіабомб, балістичними ракетами, ствольною артилерією. Найскладніша обстановка, наша мета зберегти життя наших людей, щоб вони по максимуму виїжджали з міста. У нас працюють транзитні хаби і в області, і за межами області. Нам допомагає зараз майже вся держава і приймають наших людей. Зараз приймаючі сторони у нас Закарпатська, Івано-Франківська область. Ми дякуємо їм окремо. Всі згуртувались, всі працюємо, але обстановка в області надскладна. Скажіть, будь ласка, от мені б хотілося, щоб ви звернулися до людей, які з Донецької області, але, на жаль, вони зараз змушені проживати в інших областях нашої країни або за кордоном, але вони дуже-дуже сумують за Донецькою областю. Що б ви їм сказали? Ми зробимо все можливе, щоб зберегти нашу область. Ми за кожен клаптик землі боремось і допомагаємо нашим захисникам. І в будівництві оборонного рубежу, оборонного напрямку. Но після нашої перемоги ви всі повернетесь, і ми всі разом будемо відбудовувати, відновлювати нашу рідну Донеччину. Дякую вам. Дякую. Радий вас бачити. Бережіть Дякую. себе. Ще приїду. Тільки не місто Покровськ. Ну, поки що не Все, місто Не Покровськ. пускає і все. Ну що ж сказати. Професія листоноші на прифронтових територіях нині стала особливо важливою і цінною. В умовах війни, коли багато людей залишилися без зв'язку, саме листоноші часто є єдиною ланкою, що з'єднує родини, приносить пенсії, важливу інформацію та життєво необхідні новини. Сьогодні листоноші щодня виконують свою місію заради підтримки тих, хто опинився у складних умовах війни. Найгарячіші точки, куди ви їздите? Ну, найгарячіший Мирноград, Гришине, Новоекономічне. Бувало таке, що потрапляли під обстріли, Ну, таких Такого, слава Богу, не Ні, бувало. не було. а ось коли було дуже-дуже небезпечно, каби куди прилітали, бачили, чули під час робочого Так, візиту? бачили, чули. Так. Бувало таке, що ось коли ви, можливо, кудись приїжджали, ви були ледь не єдиним зв'язком Так. із світом? Так. Питали? Ми- Що питають люди? Питають, які новини розкажіть, бо немає зв'язку. Ні з ким, ніде новини взяти. Тому бувало і таке. Страшно? Так. Чому ще тоді працюєте? Не було бажання? Все, не буду виходити на роботу. Ні, ну такого не було бажання. Не виходити на роботу. Ну їм теж потрібна допомога. Вони ж чекають. Це було в населеному пункті Малинівка, коли там не було зовсім зв'язку, і пенсіонери приносили на листочку записані номера телефонів своїх родичів і просили дзвонити і сказати, що з ними все добре. Тобто ви такий Starlink в курці Укрпошти. Так? Є колеги, які звільнилися ваші? Так, переїхали, тому звільнилися. У вас ніколи не було такого бажання? Я теж з Покровська. Так? Я живу тут. Тобто ви не хочете нікуди, будете своїм Ні. допомагати? Так. Правильно, дякую вам. Переказуйте всім вітання, допомагайте надалі, будьте здорові, щоб ми не Дякую. переживали. Надягайте шапку
тепле взуття і їжте зранку, в обід і ввечері, щоб ми не переживали. Дякую. Дякую. А скажіть, у мене теж скоро вже пенсійний вік підходить. Які треба документи там заповнити? Так, давайте, він пішов, ваш кавалер, я вам подам руку. Вже побіг. Півка, за півком купити, півка. Зараз не А у нас продають. пива нету. А ти тут так само нема? Я приїхав, думаю, зараз 0,5 світло, отак хоп, нема. А що ж таке? А ось так. Розпоряджено таке. Зараз поїдете, там може щось вдасться вловити. Да? Так, сумочки. Сумочки, Спасибо, так. ребята, Тут. здоров'ячка вам. Дякую вам так Благополуччя. само. Вам так само. Храни вас Господь. Бережіть себе. Бережіть себе. Вірю, що ви повернетесь. Спасибо. Все буде добре. Удачі, ребята, Бо кукла здоров'ячка. чекає. Краматорський залізничний вокзал. Саме сюди, 8 квітня 22-го року, 3 роки тому, прилетіла російська точка У під час евакуації цивільних. Близько 4 тисяч цивільних тут було. Люди з Луганської, Донецької області, які очікували поїзд, який відвезе їх в безпечні місця. Росіяни не знехтували і саме сюди направили ракету. Тоді загинуло багато цивільних. Пам'ятайте про це, пам'ятайте про цю трагедію. У 2022 році під час жорсткої окупації Маріуполя Маріупольський державний університет став однією з численних жертв російської агресії. Внаслідок запеклих боїв і безжальних обстрілів його корпуси перетворилися на руїни. Студенти та викладачі були змушені покидати свої домівки, шукаючи прихисток в інших містах. Однак дух університету виявився сильнішим за зруйновані стіни. Попри втрату рідного міста, колектив університету знайшов сили відродити навчальний процес у столиці України. І сьогодні Маріупольський державний університет не лише зберіг свою унікальну ідентичність, але й став символом стійкості, єдності та незламності української освіти. Скажіть, будь ласка, як зараз ситуація з університетом? На цю хвилину працює, все нормально? Працює, ми стабілізували роботу його абсолютно. З 1 вересня запустили в змішаному форматі освітній процес. Тобто ми відновили матеріально-технічну базу і повернули студентів до стін університету. Це для нас виклик величезний, тому що ми ремонтуємо гуртожитки, ми створюємо умови для проживання для викладачів, співробітників, студентів. І все робимо, щоб університет повноцінно в Києві працював. Як виїжджали? Можете згадати, хто приймав рішення, як взагалі спало на думку вже все-таки остаточно все виїжджаємо, релокуємо університет? Ми розуміли, що щось буде жорстоке, так скажемо, те, що важко передбачити. Ми 24 лютого після всіх цих роликів цієї людини, яка абсолютно з глузду з'їхала, вивезли сервери з Це Маріуполя. Путін, хто не зрозумів, є такий. Путін, так. На жаль, поки що. Вивезли сервери з Маріуполя, завантажили в мікроавтобус якийсь мінімум техніки, який помістився, там 30 ноутбуків у нас було, документація якась кадрова, трудові книжки, щось важливе для діяльності університету. Ну і відправили водія в місто Дніпро, на базу Дніпровської політехніки. Це, до речі, останній наказ, який я підписав в своєму кабінеті в Маріуполі. Евакуювати Маріупольський університет, цінності і так далі. Вивезли це все 24-го до вечора в Дніпро, переночували там. Я 26 лютого повернувся в місто Маріуполь. Я депутат міської ради, я ректор. В мене тисячі моїх студентів, іноземців, в тому числі в гуртожитку. Не було права морально, навіть і всередині, як уш на сковорідці, був, тому що треба було бути там, тому що це наш обов'язок. Ми повернулись і, власне, були зачинені до 15 березня в місті, без зв'язку, без... ви знаєте цю історію. Так, звичайно, все це ми знаємо, все це пам'ятаємо. А скажіть, будь ласка, стосовно персоналу,
університету. Скільки людей все-таки залишилися в місті і зараз співпрацюють? Ну, ми можемо, так скажемо, сказати про десяток десь наших, десь десяток максимум. Ну, небагато. Небагато. до У речі. нас 95% залишилось з університетом і з нами були, так скажемо. Звичайно, життя... Ух ти, це дуже приємна така інформація, дуже приємні цифри, 95%. Ну, для нас ми пишаємося цими цифрами. Це дуже класні цифри. Наші співробітники, наші колеги, які в полоні були, азовці, Валерія Карпіленка, Нава Азовська, це наша співробітниця, Та, наша це моя дуже випускниця. хороша знайома, так, ми І знаємо її. Вона молодець велика, але ж з нею теж вели розмови про можливу роботу ректором. Я знаю, Ну, тобто, читав її книжку і розмовляв з нею про це. Так. це міфи важливі. 95% – це дуже класний результат, і мені, як маріупольцю, як українцю, це дуже приємно чути. І я хочу, щоб люди, які дивляться, теж це розуміли, наскільки багато було про українців в Маріуполі, які думають, що там Маріуполь, там ось вони по-російськи говорили, російською говорили. Це ні, ось просто уявіть, 95% людей, тільки там 10, ну можливо, там близько 10 людей, напевно, залишилось і співпрацюють з ворогом. Багато треба чому вчитися навіть у Маріупольського університету. Які плани на майбутнє? Ну, насправді ми все робимо, щоб бути корисними державі. Ми вирішили не відбудовувати, а будувати краще, ніж було. Тут матеріально-технічну базу ми відновлюємо і побачимо лабораторії з кібербезпеки, з робототехніки, з лабораторії безпілотних літальних апаратів, інклюзивного навчання. Все, що потрібно буде державі. Ми дуже активні в міжнародній співпраці. Ми дуже активні на європейському просторі. У нас дуже потужні угоди, побратимські, такі союзницькі угоди про співпрацю з американськими університетами, з британськими університетами. І ми вдосконалюємось, покращуємо освітній процес, пропонуємо дуже круті програми для ветеранів, для формування нової генерації лідерів в місцевому самоврядуванні, в системі вищої освіти, тих людей, які будуть потрібні Україні для відбудови. Ми розуміємо, що це дуже важливо. І ми намагаємось бути дуже потужними на національному рівні, з національними проектами. Ми зараз співпрацюємо з різними фондами і залучаємо кошти на купівлю 100 генераторів для українських університетів. Ми працюємо з дуже крутою платформою з вивчення англійської і даємо доступ і можливість вивчати англійську за допомогою платформи університетам, студентам, державним службовцям, суддям, військовим. Тобто університет на національному рівні сприяє покращенню знань з англійської мови. Це платформа наша English for Ukraine. Це ви започаткували цю платформу? Це нам цю платформу, ліцензію для України подарувала компанія Really English. І ми залучили ресурси на організаційні всі процеси, операційні процеси. І рік будемо працювати. І зараз там 22 тисячі підписників. А що треба, щоб просто купити підписку? Ні, купляти не треба, безкоштовно університет надає. Тобто ми вас можемо підписати, якщо у вас буде час повчити англійську. Там дуже комфортна, вона крута, корисна. Хто зараз допомагає університету? Власне, дуже багато донорів, ми їм надзвичайно вдячні. Найбільші, безперечно, це Європейська комісія, тому що ми залучаємо гроші на реалізацію наших стратегічних завдань університетських. Це освітній цей простір на 4 тисячі квадратних метрів. Основа і левова частина бюджету – це грант Європейського Союзу на створення освітнього простору для студентів та громади EduSpace – 1 300 000 євро. У нас великий грант від ЄС переосмислення переміщених університетів. Ми створили дуже крутий, реалізували проєкт «Цифровий університет». Це наш веб-сайт, це освітнє середовище, платформа дистанційного навчання, це персональні кабінети викладача, студента. Зараз дуже все діджиталізовано, можу сказати абсолютно відверто, ми один з найбільш діджиталізованих університетів України. Заявочка. Один з.
Причому так стильно і непогано зроблено дуже. Безперечно, це уряд Сполучених Штатів і USAID, це німці, це GIZ. Ми технічно відновлювались дуже потужно і техніки багато нам направили. Це проекти і наш партнер з університету Хала, це наш побратим університет з Об'єднаного Королівства, з міста, до речі, яке було на 97% знищене німецькими бомбардуваннями під час Другої світової. І це промислове місто, портове місто. Символічно. Так. Абсолютно ідентичні профілі з Маріуполем. І ми з ними дуже тісно співпрацюємо. Це університет Вітовта Великого, це Литва. Литовці дуже сприйняли цю трагедію і Маріуполя, і нашу історію. І це наш стратегічний партнер. Ми працюємо з біженцями. Тільки в Каунасі 3 українські школи. Це величезна кількість молодих людей, які потенційно можуть втратити зв'язок з Україною. Наша задача, щоб ці зв'язки зберігались. В форматі різних проведення різних заходів, активностей, сприяння вступу в українські університети. Такий саме центр університетський ми відкрили в Катовіцах на базі Сілезійського університету. Це ще один наш партнер, дуже активний. Тобто ми дуже багато робимо з точки зору інтернаціоналізації, з точки зору якихось публічних виступів, і робимо все, щоб вогонь не згасав, і допомагаємо країні тримати інформаційний фронт. Ну, це дуже класно, що ви можете конектуватися з іншими людьми, з західними партнерами. Це дуже важливо, вміти налагоджувати цей зв'язок. І зараз в сучасному світі, напевно, це ледь найголовніше. Мене просто теж пов'язує дещо з гуманітарним університетом Маріупольським. А я там не навчався. Але бував там бував там досить часто. Я грав там за команду КВК місцеву, ходив туди на репетиції, в актову залу, ми там виступали. І можу сказати, що, до речі, я там не навчався, а бував дуже часто. А ось мій кум там навчався, але бував в університеті набагато менше, ніж я. Тож я приказую вітання всім студентам Маріупольського гуманітарного університету. Класно було у нас, і я вірю і сподіваюся, що ми повернемось додому. Черговий день, чергова евакуація. Наша Донецька область, неймовірна природа. Дякую вам за те, що дивитесь. Дякую, що додивилися до кінця. Розповідайте, поширюйте це відео, щоб більше людей бачили. Слава Україні!